Привіт на каналі How to Carve. І сьогодні у нас огляд мого нового випалювача по дереву Джин. Випалювач йде отакі от стандартні картонні коробці. Всередині у нас сам випалювач або ж пірограф. Так от він запакований. Конструкція. Технічні параметри. Якісь стандартні базові малюнки, які можна зробити цим пірографом. Візитка компанії. І гарантійний чек. Ось так виглядає сам випалювач по дереву. На корпусі з міцного такого АБС пластику сірого кольору знаходиться підставочка під рукоятку. Дуже зручно, тим більше що сам випалювач нагрівається до досить високої температури. І можемо так от зафіксувати його. Кріплення нагрівального елементу на винтах таких. Можна зразу розкрутити, замінити. В комплекті йдуть додаткові у нас тут такі от ніхромові проволочки. На приладі є кнопка включення, регулятор температури. Температура регулюється від 0 до 750 градусів. Ось такий випалювач. Зараз спробуємо його включити і спробуємо трошки повипалювати. Так, включив прилад. Мінімальна температура. Спробуємо просто от такі ось дощечці щось випалювати. Так, тепер давайте збільшимо трошки температуру. Не знаю, десь градусів 300 поставимо. Щоб помітніше нагрівається діхромова проволока. Так, поставимо максимальну температуру. Як бачите, нагрівальний елемент повністю розжарений. Виробник не рекомендує використовувати даний випалювач без перерви протягом більше 1 години, але це досить таки значний показник, тому даємо трошки йому відпочити і потім продовжуємо роботу. На максимальній температурі це виглядає приблизно так. Бачите, дуже потужний. На такій температурі ми не будемо, в принципі, працювати. Досить навіть мінімальний
температури для того, щоб комфортно випалювати і робити чіткі лінії. Так, нагадую, це був огляд мого нового випалювача Джин. Якщо вам сподобався він і зацікавив, ссылка буде під відео. Дивіться інші мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і залишайте коменти. До зустрічі на каналі.